спробую, може, якось тоді підвести отакий загальний підсумок цього тижня і от якийсь такий дати, ну, якусь проекцію на тиждень наступний. Тобто, от чим для нас закінчився цей тиждень, на яких ми позиціях опинилися, чи дійсно щось кардинально змінилося, і, власне, от що чекати наступного тижня? У нас зараз велика психологічна і стратегічна перемога. Бо коли усі будуть показувати ці самі чудові карти, на цих чудових картах десь, ну, від третини до половини території, як окупували російські війська, буде зафарбована жовтеньким, як звільнена територія. І це буде просто дуже великий наочний доказ для всього світу, що українці звільнюють свою землю, що українці вміють воювати, і що росіяни насправді і близько не такі сильні, як вони хотіли б, щоб про них вважали, що росіян можна бити, що росіян можна бити успішно, що це не якісь там Ремби, от, а просто, перепрошую, ось такі обіцяні гобліни, яких ми брали у полон в Київській області. А також, що російська територія не є невразливою, що на російській території теж може щось вибухати, що на російській території теж можуть діяти, власне, якісь сили. І що російські генерали теж не є такими геніальними. В психологічному, в політичному, в сенсовому плані це велетенський перелам, це стратегічний перелам. Звісно, зараз росіяни спробують діяти інакше. Вони спробують діяти за військовою логікою, вони спробують діяти, в першу чергу, на обмеженому плацдармі Донбасу та Півдня. І тут перед нами постають нові дуже важкі завдання з призбройними силами. Але перше завдання першого етапу виконано успішно. Зараз Північ фактично звільнена, і частини, які зараз були задіяні в обороні Києва, будуть звільнені. В них будуть розв'язані руки для того, щоб відправитися і вибивати ворогів вже з інших регіонів. Так буде важко. Так, ми дуже залежні від іноземної допомоги, як військової, так і економічної. Так, насправді, перед нами ще дуже важкий шлях, але наразі у цій битві ми перемогли. І це, власне, є результатами і тижню, і місяця, і цього етапу взагалі нашої війни. Я гадаю, що наступні кілька днів в нас може бути ще невеличка передишка, а ось після цього все розгорнеться з новою силою і новою інтенсивністю. Тому я гадаю, що скоро у нас просто буде щось, до чого ми зовсім не звикли, щось абсолютно нове. Але я вважаю, що ми до будь-чого зараз готові набагато краще, ніж російська армія, ніж російська економіка, ніж російське суспільство. Бо ми зараз їх знищуємо ідеологічно, економічно і, я би сказав, навіть історично. Ми зараз історично стираємо Росію, як її розумів світ, навіть з мапи, а з голів людей по всьому світу. Ми переосмислюємо Росію. І це велетенська перемога, якої ніколи не вдавалося досягти українцям до цього на жодному історичному етапі. Тому, здається, ми класні. Ну, дякую.